хочеться сказати щодо використання коштів ДФРР. Станом на сьогодні у нас вже надійшло 86 мільйонів коштів з Державного фонду регіонального розвитку, тобто отримано серпневий транш було. В серпні це 9 мільйонів 266 тисяч, зокрема Нацнаб 600 тисяч було отримано, Заводське 3-4 мільйона, школа в Піщаному 2-4 отримала і Демидівка 2,8 мільйонів. Щодо касових видатків, то вони також зросли і вже наразі становлять 46 мільйонів 400 тисяч, це 54% від отриманих коштів. Зокрема, за період, коли не звітувалися, касові видатки зросли на 8 мільйонів 700 тисяч.